Ось ця лікарня чи не єдина в Бергометі, яка обслуговує майже 26 тисяч людей. Втім, місцеве керівництво вирішило зменшити кількість ліжкомість та скоротити медичний персонал. У нас поки що за філію селищ, за філію комунальної установи Вижницька центральна і районна лікарня філія СМТ Бергомет закріплено 10 терапевтичних ліжок і 5 педіатричних. Це виходить, якщо 5 скорочують, 10 передають, відділення таке існувати не може. Нині тут лабораторія, рентген-кабінет, фіз-кабінет, пральня, їдальня, денне та стаціонарне відділення. Втім, так буде недовго. Ліквідація стаціонару тягне за собою і їхнє закриття, оскільки ці відділення між собою пов'язані. За таких обставин без роботи може залишитися 17 працівників медзакладу. Перші з них уже отримали попередження про можливе звільнення. Були так само збори загальнолікарняні, і на тих зборах вирішувалось доля про закриття лікарні. Нам вже ніби так домовились, що закривати не будуть до Нового року, але в той самий час люди лише розійшлися, нам ці листочки подали. Не менш обурені і пацієнти лікарні. Пані Тетяна вже 11 літ хворіє на гіпертонію. Вона двічі на рік, на 14 днів, приїжджає сюди, аби отримати належну допомогу. Каже, діставатися 20 кілометрів до Вижниці вище її сил. Ну куди звертатися, як не буде цієї лікарні? Ну дехто і не може, ну у мене проблеми з ногами, мені тяжко у Вижницю поїхати. Чоловік помер. Як цієї лікарні не буде, дуже тяжко буде. Стурбовані жителі Берегомету написали звернення до обласної адміністрації з проханням не ліквідовувати відділення. Для цього навіть юриста найняли. Захисник закону стверджує, таким рішенням головний районний лікар перевищив свої повноваження. В зв'язку з тим, що комунальний заклад Берегометський центр первинної медико-санітарної допомоги є відокремленим медичною установою і не підпорядкований комунальною установою Вижницької ЦРЛ. Втім, головний лікар району інформацію спростовує та зазначає, що такі зміни у закладі необхідні. Зокрема, для економії бюджету, який на наступний рік попередньо запланований на 2-3 мільйони меншим, ніж нинішнього. Наказ появився тому, що є доручення і розпорядження вищого керівництва про те, що не буде коштів, щоб ми вживали всіх заходів, щоб лікарня могла вижити. А перенесення ліжкомість та відповідно скорочення персоналу не лише зекономить гроші, але й підвищить якість лікування, кажуть фахівці. Тому покласти край конфлікту візьметься спеціальна комісія, яку створять уже найближчим часом. До її складу увійдуть обласні та районні депутати, медики та представники районної громади. Після того, як ця комісія вивчить питання, вона дасть оцінку і пропозиції, що, напевне, найголовніше, яким чином можна врегулювати ситуацію для того, щоб забезпечити якісну медичну допомогу у Бергометському кущі Вижницького району. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.